Грудень вже завершується, а пані зима ще ніяк повністю не може увійти в свої права. Вночі в Україні мороз, а вдень стовпчики термометрів показують плюсову температуру. Лід за таких умов на водоймах дуже крихкий. Та це не спиняє відчайдушних прихильників зимової риболовлі, що ладні ризикувати своїм життям заради улюбленого хобі. У Кривому Розі 75-річний дідусь узяв рибальські снасті і пішов на річку. Нічого не упіймав, тільки відійшов від берега на 15 метрів, провалився у воду. Врятував його працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який випадково проходив повз. Старенькому пощастило, рятувальник нагодився у перші хвилини після провалу дідуся під лід. Я знаю, як це робиться, не раз з цим сталкувався. И имею по этому поводу навыки. Там была веревка, ему бросил, он не подавал уже признаков, так сказать. Ну, он был живой, реагировал на меня, но уже руками он шевелить не мог. Вот. Ну, в этот момент я тоже провалился. Обидва чоловіки борсалися у воді. Рятувальник обв'язав мотузкою себе та тримав за комір рибалку, аби той не потонув. За кілька хвилин приїхали бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій, яких викликали свідки. Вони витягли обох чоловіків на берег. Працівник ДСНС, який ускочив у крижану воду за дідусем, не постраждав, а старенького забрала швидка. Состояние больного, можна вважати, нічого не угрожає, але... В перспективе возможное осложнение, которое связано с переохлаждением. Это воспаление легких, осложнение хронических заболеваний. Ризикують своїм життям на льоду не тільки рибалки. У Сумах чоловік вирішив скоротити шлях додому. Дорогою не пішов. Ризиковий мандрівник рушив навпростець через річку. Посеред водойми крига тріснула, і він шубовснув у холодну воду. Перехожі викликали рятувальників. Та ще до їхнього приїзду мокрий чоловік зумів вибратися із ополонки і лежав недвижний на кризі. Чоловік боявся, що знову провалиться під кригу. Рятувальники прив'язали мотузку до рятувального круга і кинули його на середину річки. Парубок за нього вхопив. Вився й бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій витягли його на берег. Переляканий, мокрий та змерзлий, він потис руку рятувальникам, подякував та швиденько побіг до карети швидкої допомоги. Медики вже чекали його неподалік. У молодика переохолодження. Він відмовився їхати до лікарні і пішов додому по дорозі, а не по кризі. Ніхто не може заборонити людині виходити на лід, та рятувальники закликають не робити цього, коли на вулиці плюсова температура. Рибалкам радять приборкати свою пристрасть до зимового екстриму, адже жодне хобі не варте життя та здоров'я. Цікаво їм половити рибу чи покататися, хтось там. Ну, не думаю, що може бути о последствиях. Когда, якщо раз, мабуть, щось буде і спасеться, тоді буде вже осторожен. Люди не живуть просто-напросто тут і зараз. Тому вони об этом не думають і йдуть туди. Їм хочеться просто жити в сказці і уходять від реальної життя. Уровень інтелекту. Другого об'яснення немає. Якщо у чоловіка немає чувства самосохранення, хто йому доктор? Коли вже приходить потепління, то практично раз на день, а іноді і два рази на день приходиться виїжджати саме на такі виклики, які пов'язані з тим, що людина опинилася на кризі чи провалилася під кригу. Штрафи за те, що людина виходить на кригу, не передбачені. І не нам вирішувати, чи вводити ці штрафи чи ні. Ми можемо тільки робити все те, щоб мінімізувати, скажімо, таку людську недбалість.